Шестеро в реанімації, один на ШВЛ. У лікарні Мечникова наразі 24 пацієнти з коронавірусом. Більшість з них – пенсіонери. Найважчому – 62 роки. Окрім терапії, чоловікові проводять діаліз. Процедура триває вже понад 40 годин. Його стан медики називають критичним. Головний лікар Сергій Риженко каже, відкривають ще один корпус для хворих на ковід. П'ятиэтажний корпус старого хірургічного корпусу больниці Мечникова буде відкрит тільки для лікування ковідних больних. Там знаходилось 4 відділення, і ми їх переоборудовали всі під лікування цієї групи тяжелейших больних.